Ця зима в Україні та й взагалом всій Європі видалася однією з самих холодних за кілька останніх десятиліть. Навіть ось такі стрімководні і мілкі річки, котрі нагадують, по суті, карпатські річки на Поділі, дивіться, перемерзли не повністю, але влітку, восени чи весною цю річку не перейдеш. Або по воді її просто перейдеш, а зараз можна її по кризі переходити. Блін, реально, я навіть трошки опасався, але тут така крига, що ми можемо переходити річку Тернавку отак. А Тернавка і Студениця – це дві найчистіші річки на Поділі. На цьому нашому улюбленому Поділі. Без перебільшення найкращій землі України. І ми будемо популяризувати до останніх своїх днів життя на цій планеті наше Поділля. Адже воно несправедливо залишається поза топами туризму в Україні, і всі їздять в Карпати. Карпати то красиво, але відвідайте бодай раз в житті Поділля, і ви в нього закохаєтесь. І бачиш, тут просвітлення, тут саме течія. Але що, стояли місяць майже 20-градусні морози. Тут в долині морози до 28 градусів сягали. В один момент нам людина говорила. Ось тут в селі Сурженці, звідки ми стартували, село на самій трасі, на серпантині, але там залишилося, здається, офіційних 19 жителів. Але є кілька таких туристичних садиб. Звісно, почався наш маршрут на північ вздовж річки Тернавка, де колись ці каньйони мальовничі, красиві, були заселені, багатолюдні, заселені людьми ще з прадавніх руських часів, царських часів. А потім, коли почалась глобалізація, урбанізація в радянські часи, саме в радянські часи, наголошую на тому 70-60-ті роки, звідси почався масовий відтік населення, тому що тут дуже важко жити. Не електрики, не доріг, доставка всього важка. Коли люди стали залежні від центру, від такої централізації, від хлібовипікання десь в центрі, від медицини, від освіти, від того іншого. А коли люди жили самодостатньо своїм таким сталим способом, ці долини були просто райськими. І я не те, що вірю, я переконаний, що в майбутньому така прекрасна земля і такі чудернацькі каньйони, долини не можуть просто пустувати. Все, я звідси виходжу, бо прикинь, поки не промокло, я дуже швидко витягнув. А ще бахіл врятував, походу. Вірно, але ти, може, поки не відчуваєш. Може. Так, рухаємося ми стежками, де відколи цей випав сніг, а нагадую, що сніг в цьому році, як не дивовижно, випав реально на самому початку зими і лише наслоюється, і він не топиться, тому що зима дуже холодна. І тут, крім тварин, ніхто не ходить. Ми пробуваємо першими кроки цією долиною. І знаючи вже цю місцевість, будучи будучи подолянами місцевими, ми відвідуємо різні цікаві локації, котрі інколи на пагорбах. Рюкзаки кидаємо внизу і зараз там кількасот метрів підіймаємося вверх, або подивитися одну цікаву локацію і не нести на собі всю свою важкезну екіпу. А про те, що тут жили люди, поки ми не вийшли з Сурженець, я нагадаю, свідчить те, зараз тут живе не більше 20 людей, повторюсь, в Сурженцях. Далі ми рухаємося в сторону села Гуцули. На Гуцулах 0 людей, на Гелетині буквально до 5 чи до 10 людей. Ми дізнаємося, коли там будемо на місці. А свого часу ці каньйони були настільки людними, настільки багатолюдними, що тут були цілі городища язичницькі. І про це свідчить те, що у 70-х роках в околицях Сурженець були знайдені одні з найстаріших кам'яних язичницьких ідолів на території України. За деякими відомостями, що вони є ще старіші за той відомий збручанський ідол, який був знайдений на Збручі. І лише в 2016 році спільно українськими і польськими археологами, істориками, він звідси був забраний і перевезений до Кам'янця, до музею, який знаходиться на Вірменському ринку. Там сьогодні зберігається, ви можете його побачити. Цей ідол цікавий тим, що в нього збите обличчя. Це так видно, християни боролися з рідновірством. І вся ця величезна кількохметрова статуя, така фігура цього ідола, посічена хрестами вибитими. На ньому повибивали сотні хрестів. Напевно, так намагалися язичницьких демонів вигнати з того берегу. А він десь стояв на цих пагорбах. На цих всіх пагорбах були городища. А знайшли його внизу, тут біля саду, де він вже звідкись згори був скинутий, можливо, в річку, по старій традиції, яку Володимир започаткував у Києві, скидаючи ідолів. Він виконував роль межового каменя, просто городів людей або саду. Люди такі, як паркан собі робили, цими язичницькими, уявляєте, богами огородили свій паркан. Сотні або тисячі людей тут жили в цих ярах, а зараз тут лишилось кілька десятків. І навіть стежки не протоптані, одні лисиці і вовки. Красивий величезний камінь, в цьому, в цій ущелині, котру вимила вода. І всі би його назвали просто каменем, крім палеонтологів, так? Тому що вони розуміють, що це, і я вже розумію. Знаєте, що це? Це за моєю спиною я сперся на величезний шматок, не величезний, дрібненький шматок на фоні того, що це виглядало, коралового рифу. Чи чули ви колись таке про Сарматське море? Це море, котре об'єднувало
Зараз ми маємо там Аравське, котре зникло, маємо Каспійське, котре як озеро виглядає окремо, там Азовське, Чорне, і вони не з'єднані між собою. А свого часу море розливалося по всій Європі від сучасного Відня, це був десь край моря, і можна було потрапити десь аж туди, під Узбекистан, Казахстан, туди Аравське, це все було суцільне море. Це 10, 15, 23 мільйони років тому назад. І це було таке доволі мілководне, ну відносно для моря, і тепле море, і тоді тут формувалися величезні коралові рифи, але коралів не було тут надто так багато, тут більше все ж таки були різні молюски, хробачки, і вони формували те, що зараз ми називаємо подільські товтри. І це єдине в світі місце, яке називається товтри, унікальне явище, це де гори, такі пагорби, кряж сформувався не за рахунок руху тектонічних плит, що вони зламувалися і випирали назовні, а за рахунок осаду оцих живих організмів, котрі помирали і котрі разом з вапняками осідали, і оце все вони поутворювали. Тобто ми зараз йдемо по дню прадавнього Сарматського моря, коли ще людей навіть не існувало. Ну, це його так науковці назвали Сарматське море, вже, в принципі, в народі, а воно в ті часи, то як людей відповідно не існувало, воно не мало ніякої назви. Тут потрібно зблизька дивитися, як видно прямо ці корали. І дуже часто прослідковуються різні оці молюски, ракушки, хробаки водяні. Вони позавмирали прямо в цьому, їхні сліди дуже-дуже чітко видно. Тут південніше село Китайгород, і в Китайгороді є відома, напевно, на всю Європу чи не на весь світ для палеонтологів місцина, яка називається Китайгородське відслонення. Це місце, де, скільки ти говорив, Рома, там? 350 мільйонів років можна прослідкувати? Ще більше 350 мільйонів років. Тобто такий зріз, як пиріг, і ти дивишся, що внизу утворилося і вище, як формувалася наша земля. Тому всі науковці, студенти, викладачі туди приїжджають і це вивчають. Ну, наш шлях трохи Китайгород на південь, а ми рухаємося на північ. У наших відео ми дуже часто вставляємо атмосферну музику для того, аби підкреслити атмосферу і дух тих місць, котрими ми мандруємо. Але сьогоднішня експедиція навіть не потребує музики моментами, адже сама природа тут створює музику. Слухайтесь лише і навчіться її слухати. Ще для тих, хто не знайомий з Поділлям, Поділля – це грабово-дубові ліси. Якщо дуб знають всі, то для дуже багатьох українців граб залишається загадковим і невідомим деревом, адже він поширений далеко не по всій території України. А на Поділлі це одне з домінуючих видів деревини. І воно має дуже свій специфічний запах. Грабо-дубові ліси. Запах цих лісів ні з чим не зрівняється. Для мене особисто це запах Поділля. І, можна сказати, запах проєкту Хащі. Колись парфюм будемо такий виробляти. Є парфум такий, я тільки хотів сказати. Якщо ви хочете пізнати справжнє Поділля і стати його частиною, ви маєте розуміти і знати, що означає слово калабаня. Калабаня. Тільки не гугліть, а напишіть в коментарях, що, на вашу думку, значить слово калабаня в подільській говірці. Перший населений пункт на нашому шляху, тобто те, що колись було населеним пунктом, і про те, що колись тут жили люди, це свідчать ось такі кам'яні, теж типові для Поділля хрести, витисані з цього каміння, котре сформувалося на дні свого часу Сарматського моря. І цього хреста раніше ніхто не бачив, тому що влітку тут все тоне в зелені, а взимку ми не так часто тут були. І зараз от природа, матінка, відкрила нам цей хрест на хуторі Гуцули. А хутір так називається, тому що в часи Речі Посполитої сюди були переселені гуцули з Карпат. Чому так робила Річ Посполита, чому вона тут переселяла народи, не зрозуміло. Я не маю відповіді на це питання, лише можу припускати, опираючись на історичні відомості, котрі мені відомі, а відомі мені такі факти, що свого часу отут і в Сурженцях, і в Гелетині домінуючою масою населення до приходу радянської влади, по суті, навіть ще до 30-х років, було польське населення. І вони тут залишили величезний слід в історії цієї місцевості.
Але радянській владі неприємливі були багато які народи, багато які культури, віри, і вони їх звідси виганяли. Але про католиків, все, що пов'язано з релігією, ми будемо говорити ще в наступному селі, адже тут дуже цікава річ пов'язана з католицизмом і з таким явищем, як екзорцизм. Тому рухаємося от до цієї покинутої хати. Хата, виявляється, відчинена. На що слід було сподіватися? В цьому 2026 році ми точно перші, хто сюди заходить. Так, колись взимку тут заходили колядувати в ці хати. А зараз ми просто зайшли посидіти на поодинокому хатньому майні, котре тут залишилося. А те, що поселення були католицькі, це свідчать ось ці поширені в католиків роздруківки, котрі вони вставляли в рамки, от і залишилися на дивані. Мати Божа, котра дуже шанується в католиків, і Ісус, котрий за всіма видимими ознаками є не православним, а таким типово католицьким. Бач, була окрема групка для отоплення, те, що доволі рідкісно. Це групка називається для отоплення, а це називається п'єц, на котрому випікали їжу, хліб тут все пекли. А отут спали маленькі діти або люди похилого віку, котрим вже потрібно було вигрівати кості. Ну, все дуже красиво збереглось тут. Це хата на 3 кімнати. Ночі. А тут прямо видно, як дерево таким інструментом, знаєш, вибирали це. Столяри нехай скажуть, як називається він, але я Ой. не знаю. Бо зараз би, знаєш, в цей сніг на цих ночах просто спуститися. Ой, а колись на ночі каталися, чув, так? І тут ще є 3-я кімната, і тут шафа стоїть. Дуже неймовірно таке маленьке вікно, і за ним сніг. Газета, на яку мене спочатку не звернули увагу. Радянське Поділля газета, ого. Нічого собі! Оце артефакт. Газета 21 грудня 1990 року. Тобто Радянський Союз. І ми в ній знаходимо статтю «Хто ж він? Степан Бандера». Може тут кізяк, правда, якийсь. Тут вона дуже велика стаття, там незадовго до повного визволення України від фашистських загарбників у жовтні 44-го року провідника ОУН відвідав рейхсфюрер СС Генріх Гіммлер. Прочитаємо епілог, чим це закінчується. Масові вбивства радянських людей ОУНівськими катами тривали після визволення західних областей Республіки радянською армією. Вказівки Степана Бандери з цього приводу, що надійшли керівництву УПА по каналах, зверху було короткими і категоричними. Кадри воюючи ОУН не повинні зупинятися перед екстермінацією ворожих нам елементів. Наша влада повинна бути страшною. Я вважаю, хлопці, що ми зараз, я навіть ножниці витягну в своєму ножику, ми це виріжемо. Це кізячок чистимо. Такий артефакт варто забрати. А чому вирізати? Заберемо всю цю шпальту газети. Українська повстанча армія, організація українських націоналістів, ціла українська нація склали в боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність. Поділля – це ще, звичайно, млини. Незліченна кількість старовинних млинів 18, 19, початку 20 століття. Будівель, котрі на сьогодні, на жаль, здебільшого занедбані і покинуті, стоять пустками у цих мертвих селах. Вздовж дрібненьких річок, котрі пасмами і стрімкими потоками, наче то гірські ріки, впадають до Дністра. А свого часу ці млини годували людей. Вони годували сотні, тисячі людей. Експорт цього борошна і цієї муки йшов навіть на захід. Згадаймо лише Сібора Мархоцького, котрий за легендами чи то за фактами відправляв свою продукцію до самої Швейцарії. А сьогодні ось так. Гуцули
скромний, але вже й занедбаний млин. І тут в кожному селі по декілька млинів, якщо ви будете рухатись на північ. По кожній річці, будь то Студениця, будь то Тернавка, будь то Ушиця, будь то Калюс, будь то Смотрич. Вся Хмельниччина ось так всіяна ними. Прекрасними, загадковими, містичними млинами. В старовину пересувалися наші предки всіма лісами ось такими смолоскипами, аби відлякувати тварин і аби освітлювати шлях. Це зараз за останні кілька десятиліть ви звикли до електрики, ми повністю всі залежні від електроенергії. Ми збиралися в експедицію, в якій мали показати те, як ми в 15-градусний мороз виживаємо в лісі. Але знаєте такий факт, що в Україні дві інстанції, якщо їх так можна назвати, найбільше брешуть. Це політики перед виборами і це Український гідрометцентр. Ніколи не дивіться погоду більше, ніж на 2 доби. Я взагалі не розумію, навіщо вона існує на 10 діб, там, на 3 тижні, на місяць. Адже ще 4 дні назад передавало 15 градусів морозу, там, до 30 взагалі деякі новини говорили. А по факту сьогодні вперше за 1,5 місяці почалась відлига, і зараз десь +2, і всі глибокі сніги, зараз вечором почався дощ. Просто валить дощ, ми мокрі, сушимося тут біля вогнища і такими смолоскипами відганяємо диких звірів, котрі нас оточують. Ну, це жарт, диких звірів немає. Війська – це взагалі окрема тема. Я колись в зимові походи виживали військові. Я дізнався цікавий факт, що до 20-го століття взагалі намагалися зимові кампанії не проводити великими військами. А якщо вже так і ставалося в міру обставин, то просто 40-30% особового складу серед солдат гинули не від ран, не від бойових дій, а гинули від переохолодження, від морозів. Ви живі? Ви без звуків взагалі, ви живі? Відносно. Все мокре, все, навіть всередині, де всі спальники мокрі. Жесть. Зараз ж немає дощу, правда. Ну, воно таке висить. Тут вологість повітря 110%, знаєш? Яка година взагалі? Не знаю, ми Десь 8-9. ми спали, да, але воно весь час шумить цей дощ. І ще щось вночі ходило довкола нас з цим шумом. Якась олень чи, не знаю, такий шраб. Можеш закинути цю дверку тако на палатку? Да. Вилазити, хлопці. Я так чув, типу, ви теж не виходите, я собі знов заснув якось випадково, бо я вже так взагалі не міг лежати. навіть. Відчуття не дуже приємне. То, що вчора ще було сухе, то сьогодні точно було. Треба розвести вогонь, може щось кутку трохи Я підкрити. теж хочу, дай сірників когось сухі десь. Ми ще заливаємо всередину вологи з чаю, який зробили зі снігу. Да. Плюс цих зимових походів, що не потрібно баклажки водою з собою носити. Вода всюди. Ти просто її розтоплюєш, вариш кашу, вариш чай і йдеш далі.
В експедиції можна багато що забути і багато що не передбачити. В тому самому числі погода. Ти наче розраховуєш на мороз, а настає велика відлига і ти борешся весь час з вологою. Можна забути навіть маленьке таке портативне дзеркальце, але знайти його на дні річки, як якийсь оксамит, просто що валяється та виблискує. Але ніколи не можна забути свій улюблений тример від Philips серії 9000, котрий заміняє собою всі інструменти по догляду за волоссям. Будь це довге волосся, коротке волосся, волосся на бороді, на вусах, волосся під пахвами, на грудях і на всьому тілі. Завдяки цьому тримеру з серії 9000 ви можете доглядати за будь-яким волоссям, адже він не боїться вологи і може працювати в будь-яких умовах, а заряд на 120 хвилин дозволяє вам взяти ваш улюблений тример у будь-яку подорож, у будь-яку експедицію, у будь-яке командирування. А насадка з 11 рівнями регулювання довжини з кроком у 0,2 мм може зробити вашу бороду професійною. Тепер змінюємо регулювання на потрібний міліметраж. Наприклад, я виставляю на 1 см і собі залишимо такі опришківські, гайдамацькі вуса залишимо собі видовжені, а бороду з головою коротенько, аби відповідати максимально цій історичній місцевості. Зараз на цей тример діє акційна ціна, а деталі акції ви можете дізнатися в описі під цим відео. Що ви робите в походах з водою? Ті говорять про Карпати. Карпати на Поділлі реально можна просто от набрати з тернавки воду. Дивіться, вона бездоганно чиста. Ну і тут колись по великій, по правді селяни кидали в річку і сміття, і дохлих тварин, і різне могло бути. Зараз плюс вимирання цих сіл, що далі по течії, не знаю, аж десь практично до самих туди Дунаєвець, може живе кілька десятків людей похилого віку. Тому навряд чи, і худоби в селах вже не стало, навряд чи вони щось кидають сюди. Тому, чого б не спробувати, да? Слухай, вона взагалі як кернична. Тільки головне, щоб я дійшов до наступної точки. Я багато її не пив, але... А що ви думаєте, в коментарях можна щось зловити в цій річці все ж? Чи нічого? Та я думаю, що це здебільшого зараз талий сніг, насправді. Але не робіть так, краще кип'ятіть. Не робіть так, як я вам показав. Да. Між Гуцулами і Галетами чергове свідчення того, що ці краї свого часу заселені були поляками-католиками, тому що тут стоїть сучасний, десь в останнє десятиліття відновлений хрест, на якому написано, що тут похований ксьондз Ян Вішнєвський. Помер тут від холери у 1770 році. 1770 рік, нагадую, ці землі належали Речі Посполитій. От вони сюди засилали своїх багато людей, сюди багато приїжджало католиків. Пам'ятаємо, що Кам'янець – це була така фортеця і один з кількох східних фортпостів Речі Посполитої. А ще це відбувалося тому, що ось ці всі гори, ці всі краї весь час кишіли найрізноманітнішими гайдамаками. І серед польської шляхти ходила така поговірка, котра дійшла до наших днів, що якщо самих вірних єзуїтів, самих відданих ревних католиків заслати на Поділля, через 1-2 покоління вони стануть розбійниками. Адже ця сама земля дихає розбійницьким духом. Помер він тут 1770 року. З того часу на цьому місці стояв хрест, адже, я повторюю, ці каньйони в той час були густо населені, багато населені. І вже до 20 століття, коли прийшла радянська влада, цей хрест тут занепав, був занедбаний. І в селі Гелетине, до якого ми зараз прямуємо, котре просто за рогом знаходиться, ріс молодий юний хлопчина, котрого звали теж Ян. Він з дитинства мріяв стати священником у ті радянські часи, католицьким священником. Він ходив на це місце, завжди молився, просив Бога, щоб Бог йому дав можливість стати священником. І тоді він відновив тут, поставив новий хрест. Прізвище його було Білецький. Йому таки в радянський час поталанило попасти десь в Литву, здається, де він висвятився, став священником і одним з небагатьох в Україні католицьких екзорцистів. Екзорцисти – це ті, що виганяють демонів. Прямо так, як фільм дивились «6 демонів» Емілі Роуз.
Він свого часу був одним з небагатьох представників католицької церкви в Криму до 2014 року, і він займався цими обрядами там, в Криму, в Севастополі. А коли Крим окупували, він переїхав сюди на велику Україну і зараз мешкає, якщо не помиляюсь, в Кам'янці-Подільському, де править, де виганяє цих бісів, демонів з людей. А ми йдемо на Гелетину, де родився Ян Білецький, і зараз спробуємо знайти хату, в якій він родився, в якій до нього прийшло це католицьке божество Матері Божої Ісуса, і в якій, можливо, він побачив якихось демонів бісів, адже неспроста людина хоче стати екзорцистом і почати боротися в цьому світі з бісовщиною. Блін, це тобі гелетина. Добрий день. Дуже задихались зараз, поки дійдемо. Добрий день. Володя. Саша. Гелетина. Гелетина. Так, дійшли. Ми що шукаємо? Підкажіть, добре, що ви тут є, бо ми б так шукали. Де хата Яна Білецького? Ага, Ян Білецький. Так. Внизу там, Внизу? біля річки. Ну це цей, що монах. Ну, а саме той, що екзорцист, що бісів тих виганяє, всяких демонів. Ну, то я ж за цього і кажу. Він там родився, там навіть є той камінь, де він молився, я можу вам показати. Є камінь. Камінь, там хрест такий видовбаний. А це туди йти йти? Ні, скидайте тут рюкзаки, назад підемо, я вам покажу. Біля хати кидати? Так, маємо кілька питань. Люди ще живуть, якщо ви живете, точно живуть. Бо ми думали, нам одні казали, що хтось живе, вже казали, що ніхто не живе на Гелетині. Живуть. Живуть? А тут нас 6 живе. І то це не місцеві жителі всі. Один тільки є тут місцевий житель і все. Который от рождения. Да, як родився, так і тут живе. Перша хата, як ідете скільки сразу. років? Йому 70 з чимось. Юзик. Юзик. Йосип. То ім'я в нього польське Юзик. Ну, да, він католик сам, да. Ну, А він, тут вроді і жили католики одні. більшу частину католики жили. Бачите, в мене жінка з Білорусі. З Білорусі ви? А ви з Білорусі звідки саме? З Мінська. Як ви на Гелетину з Мінська попали аж? Переїхала, да і все. Нічого собі. Та це ви носите дрова, ви щось коптите, якусь ковбаси чи що? Ковбаси? А що, Кози тримаємо і колите кози? І скісь робите ковбасу? Продаєте? Чи продаємо. такий кудлатий якийсь, це не породистий якийсь? Чи від? Трошки є якогось гончого в ньому. Це гончий? Ти гончий? Смесь щось так. Гончого залабає. Да. Такий класний. Які в нього лапки, диви, рожевенькі. Диви на цю лапу. Покажи Білий бік, лапку. чорне диви. око. Око. Бачиш, трошки око, трошки вухо. Ну все жито. Жизнерадісний. Ніхто його не каструє, не водить на поводку, не тримають в квартирі це 2 рази в день вигулювати. Він козу під'їдає. Щасливий собака, кожен день м'ясо їсть, напевно. Бігає собі туди. Щоб я так жив. Ви ж їм ці кісточки даєте, так? Да? Все даємо. І молоко п'є. А, і молоко. А цей Білецький давно звідси виїхав, ви його пам'ятаєте? Тут родились ви жили. Не пам'ятаю. Він ж старший такий дядько, йому вже це 70 десь. Ну так, да, він же. Ну, я пам'ятаю, як вони тут жили. Я що, скільки мені там було? Років 10. То сюди приїжджали на річку, постійно віддихали і крайня хата. Вони там їх багато було в сім'ї братів. І всі роз'їхали звідси повиїжджали. Всі роз'їхалися, хата завалилася, зараз будете бачити. Я чув по розговорах, ці старіші люди говорили, що якусь тут Біблію вони знайшли. Десь вона всплила якась Біблія. І вони почали її читати, і цей став священником.
і ця монашка стала священною. Ну, це так розказували люди. Тут на Гелетині. Іменно на Гелетині знайшли. А от це люди жили отам, отут, а зараз там далі трошки хата була. І туди отак ті теж хати були, там тільки одна лишилася. І там палили хати, коли кіно знімали, там щось 3 спалили. Спеціально. Ну так, да. А це ці солом'яні Так, дзвони. так, я знаю. А ви пам'ятаєте, як знімали? Звісно, пам'ятаю. Ми ще в школі тут дерев'янах вчився, то на екскурсію нас сюди вели. Ніна Матвієнко нам співала. Ви слухали кіно? Да, от тут на Гелетині. Пісні. Ну що, я знаю, 4 клас був чи 5. Ільєнко ж знімав це кіно, відомий дуже режисер. Може, от тут той вход був, то що воно так заросло? А зараз проламаємо ці базники. Якраз. Або тудою. Тут головне в керницю не провалитися. Ні, тут нема керниць. Нема? Ні, тут, ну, тут точно нема керниці. Отакі знахідки тільки літом можна робити. Ой, зимою тільки. Літом ми б тут нікуди не пройшли. Вона? Да. От тут така верандочка була. А вірите ви, чи люди, можливо, вірили в цих всяких, що він дійсно тих бісів, демонів виганяє? Є таке, думаєте? Ну, їздять до нього люди. Я знаю, що їздять і допомагає людям. І таке прямо кричати іншими мовами. Да, щось Щось таке. з людей як виходить, так? Да, я то не був там, але люди розказували. Навіть звідси їздили від нас. Ну, місцеві жителі з Гелетини їздили, діти їхні. Із Дерев'яни їздили теж люди. Десь в Макові там десь приймав, я знаю. А, в Макові. Да, десь там же ж є цей Костя. Я думав, що він в Кам'янці, ні, можливо, в Макові, так. Да. А які ще історії, може, чули за? Ходіть, я вам той камінь покажу. А, камінь, так, це дуже цікаво, так. Молився. Це камінь, який навернув його до віри. Ну так, да, там оцей камінь, десь тут хрест є такий видовбаний. А от, бачите? От хрест видовбаний, отак. І отак. Ага, дійсно хрест. О, бачите? Бачите, щоб молитися, і для віри людині небагато треба було. Да. Якщо хочеш вірити, то достатньо каменя, не потрібно великого храму. Бачите, ми без вас ніколи б не дізналися, що тут такий камінь. Та тільки місцеві можуть знати і таке показати, дякую. Ми говорили за цей екзорцизм. От Ян Білецький десь взяв цю книгу. Нещодавно натрапив на новину, що в Острозі зберігається одна з книг екзорцизму. Взагалі ця книга має 19 сторінок в собі. Зазвичай ці книги про екзорцизм вони не є включенням до якихось великих там молитовних книг, вони йдуть окремо, і вона має всього лиш навсього 19 сторінок. Всій католицькій церкві, всій світовій церкві на весь світ збережено 10 книг. 10 книг вигнання диявола, вигнання бісів. І одна з цих книг зберігається в Україні в Острозі. Я от не знаю, мені цікаво, якою книгою послуховується Ян Білецький, чи це... Хоча людина... Так я чув ці розговори, ну що от вони знайшли цю книгу, якусь книгу, Біблію знайшли, і вони почали її читати, і от... То виявляєте, може і таку книгу цю вигнання диявола і знайшли. Не знаю. Може і знайшли. Хто знає, що тут колись робилося в цих долинах, так? Так. А зв'язку тут ніякого немає. Нема. Тут не ловить ніякий оператор, все мертво. Да. Зазвичай ми йдемо туди, де немає цивілізації, туди, де закінчуються дороги, де забуті села, забута історія. Це глухі ліси, де немає ніякого мобільного покриття і майже немає зв'язку з зовнішнім світом. Але в таких походах може статися будь-що. Проблеми зі здоров'ям, забуте спорядження, термінові робочі питання. Причина не важлива. Важливо одне – потрібно мати зв'язок з цивілізацією. Тут немає покриття, ні інтернету, ні сигналу, але є можливість надіслати смс. За допомогою технології Starlink Direct to Self, котру впровадив Kyivstar, смс можна надіслати навіть без мобільної мережі та інтернету, прямо зі звичайного смартфона, котрий підтримує 4G.
Завдяки цій технології ваше повідомлення з самих справжніх хащів, де немає ніякого зв'язку, дійде туди, де цей зв'язок є. Адже кілька рядків тексту можуть вирішити ситуацію. Завдяки технології Starlink Direct to Cell, котру провадив Kyivstar, SMS працює навіть там, де немає мережі, без додаткового обладнання, без додаткової оплати для абонентів, навіть у найглухіших хащах. А це стінка, ось ця гора. Да, це стін. А чого стінка назвали, не знаєте? Ну оці ж долини, вони ж колись так говорять, Зідоркова долина, Віцькова долина, тому далі такі от старі люди говорять. Ну, Дорхо, Віцько. да, ну так жили, так і говорять. Потім розкуркулили, повиселяли їх хто куди, ну, кого на Казахстан, кого. І засадили ліс. Там ж не було лісу, там поле було і люди жили. Вони тримали поля і так хутора типу, були. А тепер замість людей одні хрести полишалися. Да. Це панська гуральня була. Да. І от вона буквою Г це йшов. Раз і туди так. Ось стіна ще лишилася. Ось ця стіна і та лишилася. А вон є своду лишився ж. І ще його кусочок тому лишився. Йо, який дійсно великий. А хто ж розібрав? Люди теж на камінь? Так, да, тут жили, кажуть, що 4 хазяйства построїли, 4 хати і ну, все каменя. А де воду вони брали, цікаво, тут на А горі? тому джерело є. Та що носили, так? Да. Оце добре тут робоче було з яру носити сюди воду. Ого, який тут яр дійсно вже. Ми там вище воду беремо. Потічок, там джерело є. А ви з джерела берете воду? Да. Носите відрами. Да. А що у вас, якщо забрати електрику, то ви так живете, як люди 200-300 років назад жили? Ну, да. Тримаєте собі кози, б'єте їх. Да. Кубасу робимо. Це от панський маєток. Колись школа була, тут жила вчителька, розказують так. 3 Це- класи було. А то пан, оце який горальня тримав, він цього маєтку жив. Це у нас маєток. Ні, той пан десь не тут жив був. А там внизу, кажуть, другий був пан, де ту гуральню тримав. І їх тут було так, тих поміщиків багато, бо земля. Коли земля ця цінувалася дуже. Да. Це був клуб. Ще на дитячій станції були, люди ходили. Ну так, да. На гармошці грали. Я, звісно, цього не пам'ятаю, так розказував. На гармошці. Навіть тут кіно крутили. О, а тут вже і вікон нема. Я вже давно тут просто не був. А сюди на горб, скільки ви не можете вже виїхати? Більше як місяць. Це як сніги впали на початку зими. Да. Дачник. Приїхав перед Новим роком. Так і залишив машину і пішов пішки. До весни, поки сніг не зійде, не вийде. Да. А на камені там були Іванович? Ні, може тільки йдемо туди. Там, виходить, як якесь капіще чи що. Я от цього понакладали по кругу 6 каменів і зробили отак, теж типу, як вогонь по кругу. Як де ти там, то де ти бачите. Цікаво. Це хтось відновлює традиції да. язичників. Так, типу щось таке. Непередбачений похід, але ми вже під час походу вже думаємо його хрестити як хресна хода. Тому що нам весь час трапляються якісь непередбачувані хрести, котрих немає ні на картах, ні на яких путівниках. І отут в полях між дерев'янами і гелетиною знову стоїть старовинний кам'яний хрест. Ну, сам хрест, до речі, новий, а тут надпис, да.
Ой, що ж тут написано? Крістіаніна Яковмя Марцинюком, жіною Марією. Щось. Це потрібно місцевих краєзнавців питати, тому що ці надписи колись краще зберігалися. Або хто її детально роздивлявся і може розтлумачити. А тут теж, да, тут зі всіх сторін були надписи. Тепер зрозуміло, чому на Гелетину вже 1,5 місяці ніхто не заїжджає. Той дачник залишив машину і все. І чому ця жінка нас назвала екстремалами? Тому що от попередні її сліди, це вона щойно в село добиралася ось так, як ми йдемо. Капець, виявляєте? 1,5 кілометри отаким снігом потрібно, щоб добратися в село. Або долиною попри річку, куди ми йшли. Ресна хода продовжується. Добрий день. Дня, дуже приємно. Добрий день, Володя. Вася. А ви нас побачили, що ми йдемо? Чи вам хтось сказав, що ми це? Ні, побачив А. просто. А ви дивитесь давно? Давно. Що це за хрест, ви прочитали? То дивіться, там суть в чому. Там була тільки сама ця тумба. Основна і ходить легенда, що там дівчинка пасла гуси і її блискавку вбило, так? І так воно відтоді там стоїть, ну скільки років воно там стоїть, не знає ніхто. Ще з таких хрестів, ще якщо ви йшли по підрічку, від Сурженців, ви, мабуть, зійшли, Так. то там ще є біля річки теж справа, хрест там Священик від холери помер. Да. І потім на Гуцулах є 2 хрести. Да. Якісь, я не знаю, що То це. це швидше все, за скільки я розумію, просто села починалися вже і клали так біля кожного села той хрест. Дивіться, в нас на Щедлівці проживав, зараз його батьки проживають. Горбуленко Так це мій приятель. Володимир. Ви його знаєте? Віталік, так? Віталік. Віталій Це- Володимирович, так. Да. Це мій приятель, який по Долянині працював. Зараз військовий, так це він мені зараз, ми на зв'язку з ним зараз. Він мені розказував, куди йти. Ну що от він більше всього розказував той Леоновичий камінь. Там є відео його. Хочуть йти на Так, хотять йти на Леоновичий О, камінь. Боже, туди дійти. Хлопці вчора йшли через Гуцули пішки. То там ми вже звикли до такого снігу, да, провалюється. Гарного Да, дня. дуже дякую, вам теж гарного дня. Щасливенько. Да, дякую. Село Дерев'яне, а місцеві всі говорять Дерев'яне. Свого часу велике село, де разом з Гелетиною знімали оці 2 фільми «Солом'яні дзвони», куди приїжджала Ніна Матвієнко, де Іллєнко знімав, і потім інший «Вперед козачі», здається, у 90-му році. І тут навіть школа була така збудована, красива, і буквально кілька років тому назад закрили. Ось такі величні школи вже стоять пусткою. Це через те, що тут навіть не було 40 учнів, аби назбирати в цій школі. І таких картин по Україні дуже-дуже багато. Населення наше стрімко падає. Дітей немає, нікого немає. І всі футбольні стадіони теж пустують, де колись залітали красиві 9-ки у ці кути. Яке б в тебе не було круте спорядження, звідки б воно не було, з Гороган, Салева, ось таку погоду, таку кашу витримати нічого не може вже практично. І ночувати зараз в лісі, ми одну ніч переночували, а потім прийшли в село, звідки думали, що доберемося якимось транспортом до своєї машини, під'їдемо тут, висушимося. Через ці сніги, через ось цю кашу жодна машина в село Дерев'яне не може доїхати, село виявилось заблокованим. Не сюди доїхати, не звідси виїхати. Ми почали варіанти шукати, де тут заночувати. От жінка з магазину нас допомагає, веде до якоїсь своєї подруги, яка палить грубку в хаті, і ми зараз там заночуємо. Ото пригоди. Ми купили гостинців, звичайно. Ніва! Ніва! Добрий ранок. Йдемо на Леоновичів камінь. Ой, Боже, як ви по тому снігу? Тяжко, але йдемо помаленьку. Тяжко. А ви там були колись? А, ми живемо тут. Що? Що, не були? Ну а що? Молодості. Літом.
А літом ходите? Да, ні, мої вже внуки ходять. А ви коли були востаннє? Вони осінню все время ходять туди, бо на губи ходимо, Ага. там туди, той ліс, діти ходять, і внуки, то це. То Та ходили. ви вже багато років не були, не йдете. Я ні. А коли приблизно? Років 10 назад востаннє? Я? Так. Я більше. Віриш? Мені вже до 80 йде. А що знаєте за той камінь? Там колись в давнину, там і оружие було таке, да? Таке давнє. Ага. А потім теж стали ходити тако. А, що ті з шаблями, така зброя, так? Да. Як гайдамаки да, були? да, да. Були там. А чого Леоновичів, то ви не знаєте? А там жив наш пан. Так. І, напевно, по фамілії. Я от не буду вам брехати, хлопці. Це такі старші люди, вони знають. А я вже за совєтської власті, то Понятно. нам таке не розказували. Ну, там красиве місце було, бо коли подивився на долину, там річка була, тепер вже тої річки мало. А ваше село Раніше що? багато людей жило там, а тепер що 4 чоловіка на селі там. На Гелетині. Гелетині? 6. Ми вчора були. То дачники, А, ми ще їх да. не вважаємо. І один місний там сказали, оцей Юсько. Так, так. А у вас тут що в дерев'янах? А не бачиш, що біда, та й годі, от на похорон їхати і нема чим привезти. покійника. Оце хлопці Ще копати. хлопці мають копати яму, чекають, може, хтось під'їде, візьме їх. От біда нам, хлопці, цих дерев'ян. Це через погоду, а так, коли літом. Та літом ми вже такі самі прожилі баби, нікому не нужні. Дерев'яни йдуть Да. в небуття. Ми самі вище, точка. Дерев'яні. А ця то, що, територія. а то, що по ярах, то те ще бідовіше. То ви не вважайте, що в нас ярки. Ще не Майя, було. розкажи про Івановичий камінь, я не О, знаю. Добрий день. розказати? Історію її. А я? Я Що- не знаю. щось знаєте за той камінь? Ти ж, Ні, може ж ви чули? Я щось? нічого не знаю за Я знаю, камінь. що в нас пани раніше жили там, то Я я нічого знаю. не знаю за той камінь. А гуляєте, ходите туди на губи? Ходимо, звісно. Да. І що, да. відчуваєте там якусь енергетику? А я там енергетика, ніякої там енергетики нема. Як? Вам все рівно, що тут, що там? Да? Конечно. Тільки губи є, так? Нащо ми тільки гриби збираємо, а за енергетикою ми не дивимося. Нема часу, Нас зігнулася. хватає своєї енергетики. Зрозуміло. А яка у вас тут енергетика? Отака? Класно. Автобуса вже 5 сутки нема, все, їдемо, ніяк не можемо доїхати. Ага, треба до Кам'янця виїхати, так? Да? І не Не виїхали. можемо. А ви куди йдете? На Леоновичу камінь йдемо. Ага. То ходити. літом хорошо, красиво. А так всі кажуть, що літом хорошо, красиво. Да. А, куди, Гарно. а куди діти зиму півроку? Так, А, то треба ж показати. Літом в нас дуже гарно. Дуже гарно. А тут у нас ще Красота щовп є. Щоп? Да. Що таке щоп? Ну, теж такий самий камінь. Туди тако, тільки з цієї сторони треба заходити. Це біля Гелетини зліва. Ні, не біля Гелетини він. Він з цієї сторони від села треба до Тернови? заходити. Та Не до що ти сплітаєш? А там до Тернови теж є камінь. То до Тернови. Так. А це я кажу тут Ага, щовп. ти тут як до Так, і там Випана. оці, як кажуть, на них зелені. Ви теж такі самі? Зелені? Що таке зелені? А, Траву екопоселенці? їдять тільки. Ми на них кажемо зелені. І вони там поставили якусь фігуру. Щось вони Вегетаріанці ті, так? там. Да. Ну не вегетаріанці вони навіть. Рідновіри, язичники. Во. То вони там поставили, там на тому щобові, бо я теж Вони ходила тут на туди на Лівновичому гриби. камені були. Теж там були. І то вони поставили там якусь єрунду, з каміння таке виклали, якусь там з каміння повикладали, і що вони там молилися, чому, якому Богу, я не знаю. А у вас католицьке село здебільшого? Ні. Ні. Нас ні. Ні. То католицьке там. Католицьке там. Там Бровари. рядом. Бровари, так. Ну, і Гелетина була католицька більше, так? Ні, теж ні. А казав чоловік, що Це більше католик. православний нас. А Білецький такий, знаєте, жив там Да. колись? Знаю. Він ж католиком був, так? Бо він такий, каже, дядько цікавий, що якихось там диявола виганяє, ото. Такі обряди проводить різні. Де? Ну, десь він в костьолах чи де він то робить? А що він є? Ну, він зараз в Макові наче живе. Він слабий, Слабий? він не в нас живе. Він чи на Слобідці, Рехтецькій, десь там, ті стороні. Чи в Макові нам казали ніби. Чи в Макові, я не знаю, де він живе.
Ну він раніше жив тут. Да. Але казали, що він має якусь таку книгу, вміє щось таке читати, як слабі люди, щось з ними там. Ну він взагалі-то я вам скажу як, він релігійний сам. Так. Але є релігійні люди, що вони допомагають теж чимось таке. Я сваха їздила. Да. То він ще живий, той Білецький? Йо. Ну, я не знаю, я вже не скільки Але вже. йому скільки десь 80 може бути, так? Ні, йому більше. Більше вже? Вже мені Да, до 80, а він Він старший мене. старший дядько, так? Яну його звати, так? Ну, вже 90, мабуть, є, якщо є. Я от теж їздила в Дунаївці, там сестра була, а вона теж, в неї ікони були, і вона теж цього. Ну вона молилася, вона нічого не казала. Вона на воду молилася, на дін молилася. О. Ну я замітила один раз, як свахою мене бошкою пішли. І є цього брата цей, жінка. То я бачила одно діло. Да? А що ви бачили? Чи не можна казати? Такі маленькі, чорненькі і два вушка. А Боже. А де це ви таке бачили? Бачила, як воно проскочило тако коло сваги і по спині, а кіт надійшов її і за те побіг і вигнала. А вона щоб рухнулася, щоб що. А я думала, що я вмру. Бачила. Да ти що? Да. Ужас. Я знаю, що знаходилася. У мене хлопці задикалися, і куди пошлють, туди я ходила. Чи добре, чи зле, хай Бог простить мені, звісно. Але я була. І в Нефедівцях я бачила. Це в Нефедівцях таке було. Ні, це в Дунаївцях я бачила. А в Нефедівцях ще щось бачили? Так, да, теж таке саме. Теж чорненьке, Да. з вухами. Воно З рогами. в неї рожки такі малюсенькі, рожки, саме як Щоб котик. тобі добро було. Ну то що, як я бачила, має, ну то що я зроблю? О. Ого. Прийшли в Нефедівці, сіли ми на лавку, і там одного сестра привела брата. Він був директором радгоспу, і щось зробили йому, що він. І вона примовляє, а в неї підпечірка такого маленька, о, і стоїть мисочка. І дивлюся, вона я тако придивляюся, думаю, що слухай, якийсь кіт, думаю, що за кіт такий. О. А вона підходить задною цвітко, пах. І воно туди далі пішло. Печурку, Я туди до Женьку за руку, кажу, я пішла, я більше тут не буду. Боже, який ужас. А що казали, що це таке? Казали старі люди, що от з носок з яйця тримають під пахвою, скільки то днів, і воно з собою є потім коло нього. І воно захищає, але хто його знає. Я не мала, бо я не хочу. Я не Ну, що вірю. я бачила, то я бачила. Та я не вірю в це все. Це якесь- Ну, ми от теж не чули вірю. таке багато по всій Я Україні. теж не вірила, Майя. Я теж поки не бачила. Але я нікому не розказую, я боялася. Ходжу до церкви і ходжу по бабах. Зараз, то і напевно, ще. такого нема Вже нема, так? Хто його знає? Таке о. Ні, в нас красиво, хлопці, літом дуже гарно. А ми поняли, і з Сонце рожками бігають оці. Ні, А це не в нас. У нас нема. це в нас немає. В Нефедівцях було таке і в Дунаївцях. Це я бачила. Тайсон, пішли. Лічно сама бачила. Йдемо. О, бо я не вірила ніколи, але каже, як не віриш, то подивися. Ну. Нам завжди хочеться сказати таку фразу, що мандри роблять з тебе людину. І коли ти рухаєшся в цих мандрах, кров дуже сильно циркулює, ці екстремальні умови, ти починаєш по-іншому думати. І щойно наша команда дійшла до такого висновку, якщо ти хочеш відчути справжню атмосферу української глибинки, справжню атмосферу українських хащів, української провінції,
тобі потрібно туди вирушати в мандри не в красиву травневу погоду і за самих сприятливих умов, а якраз робити це все абсолютно навпаки. Сама несприятлива погода і самі мерзенні умови, коли твої ноги мокрі, коли сніг провалюється вище колін, коли туман стоїть такий, що й не видно 15 метрів, і ти йдеш вперед у невідомість, і тобі немає шляху назад. Ти маєш лише пройти цей шлях. Тоді ти відчуваєш справжню атмосферу цих місць, тоді ти заглиблюєшся в них, тоді ти стаєш частинкою цих місць, а вони стають частинкою тебе. Ви теж в тумані заблудились? Ні, я прямо йду. Не заблудилися, бо ми заблудились в тумані. А ви де йдете? На Гелет. На Гелетину? А це, якусь металому назбирали? А, там трошки є. І полем собі йдете таким, так? Да? Хреново йти, але мусиш. Та, ми теж йдемо мусимо. Ми думали, бо ми вже тут заблукали в цьому туманному полі. Ми йдемо на Леоновича той камінь. Леоновичів, так? То аж туди. Да? Туди далеко ще. І дивимося, то з туману людина виходить. Скільки годин? Годин? Часи. Годин 9-17. А ви живете тут дерев'яно. Зрозуміло. Ну, гарної дороги. Там теж. Тим мішком. Ми туди, а ви туди. Розходимося в чистому полі розійшлись. Коли щасливо, дай Бог, а там помаленьку. А там помаленьку. Помаленьку якось буде. Ну. Що, напевно, самому Господу відомо. Ще, можливо, комусь, кого можна зустріти серед туманного засніженого поля. Містика. Або картина середньовіччя такого. Нарешті ми через кукурудзяні великі поля, засніжені, виходимо до краю поля. Тут починається ліс, і тут дуже наочно видно кількість тварин, котра зараз живе в лісах. На жаль, ми їх побачити не можемо. Ми дуже шумимо. Перше, наші самі кроки утворюють величезну кількість шуму, обтираючись, оббиваючись об сніг. По-друге, ми майже весь час розмовляємо. Відповідно, всі тварини, маючи гострий слух, що за сотні метрів від нас втікають. Але тут зараз є вовки, є лосі, є олені, є кабани, зайці, лисиці. Дивіться, яка їх кількість. Все тут перепорпано, перерито, і вони підходять до поля, де не зібрали кукурудзу аграрії, і харчуються нею. Що незлічена кількість рад. Це косулі, як я розумію, да? Все в рати це косуль. Їх просто тут сотні, напевно, чи десятки. І вони тут випасаються. А нам ще трошечки десь за той туман. І буде дуже гарно. Через містичні поля і тумани, куди можна дійти? Звичайно, до
містичного і намоленого місця. Місця, котре ще десятки тисяч років тому намолювали наші предки. І тут на горі було велике городище. Зараз це просто дерева, брили каміння, котрі на перший погляд можуть видатися рандомно тут розкиданими. Але направду це люди, котрі відновлюють традиції наших предків древніх слов'ян. Язичницькі, рідновірські традиції, вони тут зробили таке місце сили, капище. Відкопали старовинного, зараз ми десь знайдемо, тому що їх тут багато каменів, старовинного кам'яного ідола. Великий камінь, довкола нього, бачите, тут по колу понакладали інших камінь, котрі щось в язичницьких, рідновірських віруваннях значать. І люди сюди час від часу приїжджають на це місце сили, аби щось відчути. Загалом ця вся місцевість називається Леоновичів камінь. Це велика скеля, котра туди виходить на каньйон. Ну, через примху природи, туман, котрий окутав подільські землі цих січневих днів, ми не можемо побачити всієї тієї прекрасності і величі тих гігантських каньйонів річки Тернавка. І як виглядає масивно, як велично виглядає цей камінь тут над цими урвищами. Ось і власне місце, камінь, котрий тут в народі називають камінь Леоновича. Грандіозна, красива скеля. Вау, вона тут з такими розколами. Виходить на величний каньйон річки Тернавка, котрий ви можете зараз змальовувати лише в своїй уяві, тому що через тумани його абсолютно не видно. Але туди вниз, напевно, метрів до 100 перепад висот. Внизу ця мальовнича річечка тече, одна з найчистіших на Поділлі. А назву свою він поніс за рахунок того, що була така відома всім з шкільного курсу історії подія, як Столипинська реформа, коли уряд Російської імперії наділяв людей земельними ділянками. І одному чоловіку, одній родині з прізвищем Леоновичі тут був виданий наділ земельний, де вони працювали благополучно аж до 1930-х років, коли вони потрапили під когорту куркулів, заможних селян, котрі, звичайно, розкуркулили і десь відправили. Але ця місцевість на віки залишилася з назвою серед місцевих людей, здобула топонім Леоновичий камінь, куди люди ходять збирати губи. А хто з вас знає, що з подільської говірки означає слово губи? І чим вони відрізняються від грибів? Красиво. Десь там, напевно, за туманом. І те, що це не просте місце, направду, можна судити по ось цьому. Плющ це, чи це не плющ? Дивіться, січень місяць, перед цим стояли майже під 30 градусів тут морози в цій місцевості, 20 градусні стабільно. Зараз така відлига, а він живий і зелений. І він реально ось це капище старовинне прикрашає, надає йому такої природньої прикраси. Не потрібно ніяких там діамантів, штучних ювелірних виробів. Сама матінка природа відчуває цю силу і робить це ось тут. Але ти моя душа, вільна, як сокіл у небі, над рідною землею, де вічно лунає моя колискова. Блукай давніми лісами, лети туди, де я був щасливим, де стоять ідоли сонця. – 1 – 2 – 3 – 4 – 5 – 6 – 7 – 8 – 9 – 10 – 11 – 12 – 13 – 14 – 15 – 16 – 17 – 18 – 19 – 20 – 21 – 22 – 23 – 24 – 25 – 26 – 27 – 28 – 29 – 30 – 31 – 32 – 33 – 34 – 35 – 36 – 37 – 38 – 39 – 40 – 41 – 42 – 43 – 44 – 45 – 46 – 47 – 48 – 49 – 50 – 51 – 52 – 53 – 54 – 55 – 56 – 57 – 58 – 59 – 60 – 61 – 62 – 63 – 64 – 65 – 66 – 67 – 68 – 69 – 70 – 71 – 72 – 73 – 74 – 75 – 76 – 77 – 78 – 79 – 80 – 81 – 82 – 83 – 84 – 85 – 86 – 87 – 88 – 89 – 90 – 91 – 92 – 93 – 94 – 95
На цих величезних пагорбах, котрі ми не можемо бачити через туман, камінь знаходиться на горі, і це такі гігантські тераси, я говорю, там до 100 метрів внизу річка, до котрої ми зараз спускаємося. Моментами є обривисті скелі, а моментами такі дуже круті схили. І вони всіяні теж ось такими великими валунами, меншими, більшими. І я можу відкрити вам секрет про одну подільську парубоцьку забаву, яка відбувалася тут століттями. І навіть ми свого часу цим бавилися, але це таке хуліганство. Ось таке каміння, наприклад, то. Можна навіть спробувати зробити, чи не варто це на відео показувати. Що ж, знаходиш інколи такий камінь, можна до 400 кг, він на схилі стоїть, 2-3 людини його хитають, і він з цього горба йде просто вниз. Ну це таке варварство, воно ось такі дерева, та ось такі, ми коли кидали великі колись в юності, ось такі дерева, граби, воно їх зносило, як сірники ламало. Вилітало, і вниз це каміння летіло просто, аж об великі дерева могло зупинитись. Ну така шкідлива трохи забава, але тут, в принципі, час від часу по самій природі, за рахунок суву ґрунтів, це каміння час від часу звалюється і летить донизу. Диви, навіть сніг зніс дерево. Дивись, як воно. А зараз я його там далі підпихну. Уху! Дивись, яка пішла. Розвалився там. А коли камінь, він точно так летить і не розвалюється, і зносить ці дерева. Що навіть брила снігу знесла, сухе дерево одне. Диви, яка краса. Це дно моря якраз, так? Осадиці. Все водорості. Водорості, корали, різні молюски, черви, ці водяні мільйони років назад жили, вони це все формували тут. І колись просто потрібно було не спуститися з горба, а більше на дно піти. Це ми, по суті, на дно спускаємося. Закінчується наша 3-денна і 2-нічна прогулянка, експедиція, мандрівка, де ми замкнули таку петлю по річці Тернавка. Мета її була на початку загалом показати про виживання в лісі в багатоградусний мінусовий мороз. Гідрометцентр нас трішки підвів, або погода неочікувано, почала сильна відлига, морозу немає, почалося текти, тому ми боролися з вологою. І якби втратився водночас сенс нашої мандрівки. Але це абсолютно невірна теза, тому що в першу чергу у всіх мандрівках найголовнішим сенсом є, власне, сама мандрівка, котра й веде нас по цьому життю, котра змушує нас пробиратися по-дурному, на перший погляд, через ці сніги, через ці такі подільські товтри, гори, через водяні рівчаки, через ріки, аби відчути по-справжньому життя, аби стати частиною цих подільських товтр, аби вони просяклися в нашу шкіру, в наше волосся, в наше обличчя і стали частиною нас. Ми закінчуємо тут цю мандрівку. Сподіваємось, вам сподобаються кадри нашого борсання в снігу цих 3 днів, як ми пробиралися крізь них. Ми подолали десь приблизно 25 кілометрів за 3 дні. Вся складність якраз була в снігу і в цій вологості. Сніг, який провалювався моментами вище коліна. Влітку це взагалі, можна сказати, лайтовий маршрут 1 або 2 вихідних днів з однією ночівлею, куди можна і привезти дітей. Адже це, як дехто говорить, Подільська Швейцарія, але я ненавиджу цих порівнянь. Це просто прекрасний Суженецький яр і прекрасний каньйон річки Тернава. Найкращого нашого улюбленого українського Поділля. Отож, дякую, що були з нами, дякую, що дивитесь хащі, а ми рушаємо до Кам'янця.